Валера, він для мене Валера. Між собою однокласниками Валера. Але вже коли в переписці, оце коли зв'язувалися, то вже бажаю здоров'я пана генерала. Сергій від Залужного, 85 рік. Тоді це було просто від Залужного, а сьогодні це від Залужного. Я вас запевняю, я сильніші людини, ніж Валер Федорович, не зустрічав. Київляни, як ви? Валера робить свою роботу, а ми повинні свою. І чат наших однокласників, де і Валера присутній в цьому ж чаті. Українською ПВО називають «Залужний купол», в його честь складають пісні і називають вулиці. В то же время главнокомандующий вооруженных сил Украины редко появляется на публике и дает интервью. Логично подумать, что это в связи с реалиями военного времени. Но скромность – присущая ему черта, о которой упоминают практически все, кто знаком с ним с детства. Сегодня мы в городке, где родился и вырос Валерий Залужный. Мама була касиром на вокзалі, а батько був тоді прапорщик був, військовий. Мама така проста, ну, прості такі люди вони, дуже прості. Мама все время ходила в ліс, вона дуже любила ліс ходити, по ягоди, по гриби вона ходила. То так я зустріла, а тоді я знала, що батько помер. Там, де вони жили, було дві військові частини. Одна і друга. І ці діти, всі вони там, ті, що там жили в тому районі на вокзалі, всі вони там у воїнській часті пропадали. Я не здивувала, що він не став військовий. Це вам скільки тут років? 40. Угу. І тут він, Валера. А ви пам'ятаєте 1 вересня, коли да. Він до вас прийшов? Ішов з мамою, з великим букетом, таким букетом, невеличким, костюмчику такому йшов. Я його як дивлюся, мені, в мене сльози зразу на очах. Оця посмішка, залишилася вона так, як вона в його була. От як він йде, і я йду в школу, він йде і кричить: «Яна Григорівна, підождіть мене!» І біжить, а дайте я вам сумку піднесу. Ну він був такий, ви ж все такий спокійний. Вихований, витриманий. Мені кажеться, що він ніколи не крикне. Ну, він був такий невеликий ростом, маленький такий. Вчора такий кучерявий кос, такі кучеряві коси. От. І тільки, що він зараз мужнів. А що, і не балувався? Шкоду ніяку ніколи, не робив? Ніколи, ви знаєте, ніколи. Я за 3 роки він був, я кажу, що вам, я ніколи йому не можу дати уваження. Та сама школа, Залужна. Та сама школа, да. Ви тут вчителюєте? Да. З 80-го року майже без перерви. Да, більше 40 років однією стежкою. Ну так, доля склалась. Кабінет географії, де я вчителюю, і наступний кабінет – це наш кабінет, де ми з 5 по 11 клас були. Це кабінет математики. Стінка лишилася, дошка ще наша, да. Валерій Федорович сидів на 4-й парті, на тому ряду. Я сиділа на 5-й парті біля вікна. Які у вас були от особисто стосунки? Скажемо, дружні з усіма. З Валерою, ну, скажімо так, спілкувалися і під час навчань, на перервах і після уроків для проведення якихось обговорення шкільних питань або готували коли тематичні вечори. Чи був він от таким от улюбленцем в дівчат? В школі? Я б сказала, ну, сказати ні, це не зовсім правильно, але от те, що статний, рослий, спортивний, кучеравий, задивлялися усі. А були в нього, ну, дівчата, він зустрічався з кимось в класі? Були в нього в класі, я не пам'ятаю, якось так, більше усіх такі дружні були відносини. У нас тільки 2 пари, так уже в старших класах виділялись. 11 клас і інститут, да. Тоді почалися у нас, якби, серйозні відносини. У нас така була традиція,
Ми відзначали 23 лютого, ну на той час це був День радянської армії. Дівчата вітали хлопців. І хлопці, відповідно, на 8 березня, звичайно, були якісь танці під Юрія Антонова, ми танцювали, пластинки. То якихось от таких там інтрижок не було. Це була просто така щира дитяча дружба. Показовим, знаєте, що є? От наші ці маленькі фотографії з чиївських квитків. Шість чи вісім фотографій. Дві-три вирізали на квиток на школу. А ті, що лишались фотографії, ото вже роздавали самим другим друзям. Так, у нас є Сергій від Залужного, 85 рік. Така у нас молодша школа. Тоді це було просто від Залужного, а сьогодні це від Залужного. Дуже ярке враження у нас залишилось після нашої військової підготовки. Була в наші часи військова підготовка. У нас навіть тир був в школі. Ми стріляли з мілкашки, як тоді казали, називали рушниці. У нас були військові збори. Нам, школярам, зробили військові збори в військовій частині. Нам видали форму, мабуть, партизанська форма, тому що це були галіфеї, гімнастерки, радянські, пілотки, сапоги кірзові, протянки. І ми жили в казармі, їли в столові, військовій столові, в військовій частині. І ми, мабуть, неділю, якщо не дві. Неділю чи дві, навірно, дві. Ми провели от в казармі. Багато цікавих фотографій лишилось з того от моменту, з цієї події. Перша така військова підготовка Валери фотографії у формі. Перші фотографії у формі, в гімнастерці, в галіфе. І в кірзових сапогах з протянками, якими я так і не навчився мотати. Саме після шкільне життя, воно більш таке, так сказати, яскраве, було в плані всім класом. Да, от ми їздили в Ленінград, тоді це було ще. Поїздку в Ленінград нагородили лише нас, з нашого класу 5 чоловік поїхало. Я, Валера, Лена, Жанна і Миколаївна і ще одна, яка Люда. Білі ночі. Це цікаві музеї, гарні місця. Ми жили в школі. В класі на полу матраси лежали. Ти пам'ятаєш, що ми там варенички ці співали? Він каже, ні, я такого не пам'ятаю. В той час в Ленінграді співати варенички, то хай вони сьогодні там звучать, ці варенички. Тобто така от начебто незначна деталь, але на сьогодні вона значуща. Оце якби потім кінець навчання. І потім Валеру загубили. Він вже він не прийшов 11 клас. Тобто так, це ми з архіву. Взяли особову справу Залужного Валерія Федоровича. Звертаю увагу, 3,9 середній бал при вступі. А коли він закінчив технікум, то він закінчив з відзнакою, тобто він закінчив відмінно. Це його залікова книжка. Бачите, ось такий він був молоденький. Я думаю, що в нашому закладі він навчився вчитися. Мабуть, це саме головне. Писати курсові роботи, лабораторні, оці конструктивне мислення, яке йому потім згодилося у військовій кар'єрі. Спеціальність, за якою він навчався, прикладна механіка, вона дуже складна. Це найскладніша спеціальність, тому що там треба дуже гарно знати креслення, конструктивні такі особливості, аналітичне мислення. От. І тому, на відміну з прикладної механіки, в нас не так багато дипломів з відзнакою. Ось, до речі, його курсовий проєкт, якимось чудом, ми його не мали зберігати, стільки курсовий, він просто отак, треба, щоб він залишився. В місті знали, що він успішний, військовий. Ще років, напевне, з 15 назад була стаття у місцевій газеті про Залужного.
Він тоді був підполковник і він був командир бригади у Нововолинську. 52-га механізована бригада, і він був камбриг, наймолодший в Збройних силах України. І це про нього писали. І, тому що коли він закінчив у 1993 році. В цьому році буде 30 років випуску. От. Він вчився, наш син вчився в тому ж році, таки в паралельній групі. Він вчився, через що я так це все запам'ятав. І це фотографія із випускного альбому нашого сина. Я викладав тоді предмет, він називається технічна механіка. Технічна механіка – це такий загальнотехнічний предмет із великим вмістом математики. Причому в ті 90-ті роки були предмети трошки не такі, як інші, як зараз. Ту технічну механіку, яку я читав студентам, я би зараз міг читати у КПІ. І це був би рівень, розумієте? І Залужний, я його запам'ятав. Він високий. От, він такий кучерявий був, високий, стройний хлопець. Він видний, він кидався в очі. От. І ця його така, знаєте, поведінка з відчуттям такої власної гідності. Це було тоді, да. Він хотів стати військовим, от, і тому він дуже старався. Я його побачив по телевізору, по телебаченню, коли почалась АТО, антитерористична операція. Я його узнав, хоча він став такий повний, масивний, десь під 1,90 рост. От він такий фактотний, громадний чоловік. От тоді його побачив. А потім я вже почав дивлюся, що він начальник штабу у Рівному командування, оперативне командування «Захід». Це начальник штабу, перший заступник, це висока посада, там він генерал-майора отримав, генеральське звання. От, і тоді я зустрів директор 9-ї школи, кажу: «Віктор Кузьміч, випускник наш і ваш, дивіться, генералом став. От мої нинішні колеги з автодорожного коледжу». І кажуть: «Це що? З цією легендою ви там?» Ну, я кажу: «Да, ну, до дошки викликав його, задачки він рішав, правила розказував, формули писав, як будь-який інший студент». Знаєте, з такою недовірою, як це таке може бути. Таке може бути, таке життя. Людина зовсім інша, людина багато вчилася, дуже багато вчилася, дуже багато пройшла своїми руками, на своєму горбу, як кажуть. От. Це все колосальний досвід. Ну і, очевидно, якийсь талант, якісь гени, якийсь інтелект. Мій колега у Фейсбуці на своїй сторінці виклав ретро-фотографії. Ну і тут я стою. Значить. А потім десь це побачив Залужний, і ось його коментар. Написано: «Які замечательні люди». І це знову приємно ж таке, що пам'ятає. Я думаю, якби його за мене спитали, він би, напевно, про мене більше розказав, ніж я про нього. Ні, ми пам'ятаємо, що це наш земляк, але що він в техніку. А ви що, не знали? Це наш новий викладач. Чесно. Він просто не знає. Він тільки виявляєте щось зі знаком. Він тільки молодець. Так. Так що маєте пишатися чим? І зараз у нас навчаються діти, от студенти в кожного або брат військовий, або батько військовий. У нас багато таких дітей. Ну, а Валерій Залужний – це вже ж це приклад, це приклад, це еталон, це приклад для наслідування. Ми цим пишаємося і ми, власне, і, мабуть, оце поштовх до волонтерської діяльності, якою ми займаємося, дуже активно, от зараз особливо дуже активно. Ми не можемо підвести свого випускника, тому вони виготовили стільки окопних свічок, що я навіть затрудняюсь, дуже багато. І павербанки вони робили, виготовляли на практиці, і машини ремонтують. Оксана Миколаївна з фронту привезла такі прапори з привітаннями, з побажаннями. Бачите, 30-та бригада.
Перший стрілецький батальйон, он бачу. Ми закормили голубцями хлопців наших, і вони кажуть, та ми вже не хочемо. Я кажу, маєте совість, каже, то робили в технікумі, де Залужний вчився. Тоді так. Ми тоді їли. Що, дійшла тобі там? Так. Ну, в основному автомобілі після прильотів, поранені автомобілі. Ми привезли 5 машин, одна ось ця донор. У нас автоелектрики, зараз вони мають практика, в них практика. От вони практикують на цих автомобілях, і їм дуже подобається така практика. А скільки ображених, що їх не кличуть, а вони не автоелектрики, а комп'ютерники, наприклад. Країну нашу, за влади і військо її, Господу помолимо. І помилуй рабів своїх усіх воїнів України, збережи їх, Господи, від смертельної рани, і дай їм повернутися здоровими, щасливими, з перемогою. Я особисто, кожна неділя я ходжу до храму. Людей ходить багато, люди моляться за тих, хто сьогодні служить, щоб їх Господь Бог оберігав і ангел-охоронець, ну і за упокой тих, якого з нами немає. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. 1500 людей взяли зброю і стали тут. Ми сьогодні місто, з якого пішли на фронт і воюють, більше 15% людей. Відколи ви з Вягіль? Ми у минулому році, 16 червня, сесія міської ради прийняла рішення повернути стару назву, попередню, яка була Звягель. Катерина ІІ в своїх імперських амбіціях вирішила його замінити. Наше місто носило назву Новий Град на Волині. Після 24 лютого ми зрозуміли, що взагалі-то найбільшим ворогом для всієї нашої країни і України, навіть історичних етапах, це була Російська імперія. Це муніципалітет у нас знаходиться, міська рада. Візитівкою нашого міста десь до певного часу є і залишиться, безумовно, це Леся Українка, вона народилася в нашому місті. Але осучаснена візитівка сьогодні – це наші командири. Залужний Валерій Федорович – це от гордість наша. Розкажіть, будь ласка, ви знайомі? Скажу відверто, що з Валерієм Федоровичем познайомився от у цьому кабінеті, коли я вже от третє прийшов міським головою. У нас є вже 3 підготовлені вулиці. Да? Навіть є ордена, мене лежать Валерію Федоровичу, я можу зараз показати, мене лежить орден, виписаний Валерію Федоровичу, але він ще не вручений. Я вам зараз покажу, це якраз приклад скромності. Да? От, щоб ви розуміли, що от, орден Звягель. Орден Звягель – це найвища нагорода нашого міста, але ми його не вручили. Він скромний, повірте, от в такій посаді, і от займаючи, да, я знав багатьох людей, видатних людей, які виходці з нашого міста. Я вас запевняю, я скромніші людини, ніж Валерій Федорович, не зустрічав. Да? І от коли там десь його ім'я зараз там використовувати, да, він не хотів би і не варто. Він це розуміє, ми це розуміємо, він це розуміє, і десь у певних моментах не хочемо навіть нашкодити. Ви очолили цю школу, як подарунок цей був зроблений від нього? Ми перше влітку ми дізналися, що він став головнокомандувачем Збройних сил України. Наш заклад якраз готувався до 100-річчя. І, звісно, що ми такого поважного випускника хотіли бачити на ювілей. І в нас була попередня домовленість, що він мав бути у нас на святкових на урочистостях. Але, на жаль, тоді так склалася ситуація, що він був зайнятий. І він через друзів передав ось таку картину вітання для свого навчального закладу до 100-річчя нашої школи.
приємно те, що пам'ятає, і приємно сьогодні мати на згадку такий подарунок. Знаєте, є така от особливість, він мало дає інтерв'ю, але ну, в кожному він згадує місто, в якому він родився і ріс. Тобто ви звертаєте увагу на це, чи вам це резонує? Ну, звичайно, приємно те, що він згадує про наше місто, і я навіть так можу злегка похвалитися, що він відстежує нашу сторінку шкільну. І не скажу, що часто, але періодично ми бачимо його лайки. На лайки публікації. Від Залужного. Ми ще не знаємо і не знали 24-го, що це виліться нам було непросто, але у нас була іскорка надії, і навіть всі однокласники в нашій групі перше, що зробили розсилку один одному, як що в кого, як справи, туди, де летіло, бо летіло по різних містах. Всі відрепортували, що там все добре, що робить? Валера робить свою роботу, а нам потрібно робити свою. Всі лайкнули, пішли робити свою роботу. Валера, присутній в цьому ж чаті, з зими він вже не реагує на послання в цьому чаті, але ще, ну якби, минулим літом до війни, ми його вітали з днем народження. І привітання, коли він став головнокомандувач, був призначений. Його ще щиро всі вітали, раділи, захоплювались. Це смайлики, меседжі. І він дякував, реагував на це. А вже після осені і на зиму. Ну, у нас були в чаті і однокласники, які проживають в Росії, виїхали. І ми спілкувалися до, значить, ну, знову ж таки, до 24-го. Після 24-го в чаті лишились тільки українці. Ми почали їм пояснювати, розказувати, показувати, фотографувати, знімали короткі, якби живі, щоб це не було з новин, з телевізору, а живу інформацію. Ну, вони не витримали. Ви хочете з ним особисто зустрітися? Це було... Чесно кажучи, так. Да. Ну, я собі це уявляю, що це буде зустріч у нас. Це буде в 25-му році. Якийсь там черговий ювілей. І дуже сподіваємось, що він буде. Ювілей і Валерій. На цьому ювілей. Так. Да. Завдяки йому в значній мірі, вдалося відстояти Київ в першу чергу. Потім вдалося відігнати їх від Києва, потім відігнати їх від Чернігова, від Сум, від Харкова. Ось тут наша Житомирщина, яка граничить із Білоруссю, з всього району. От. І ми все очікували, ну, надіялися, вірили. І ви бачите, дуже успішно харківська операція, дуже успішно. Тепер Херсон, звільнення Херсона, на жаль, от так не вдалося все звільнити. Ну і зараз народ в очікуванні. Знаєте, не хочеться, я, чесно кажучи, і думаю, все правильно. Не треба себе дуже обнадіювати. Це війна, це не так все просто. І ворог дуже потужний, сильний. Хто би що не говорив, що там десь у них і танки старі, і люди всякі. Це армія. Сильно, серйозний противник. І Залужний, я думаю, він буде на висоті.